Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 9 жовтня орієнтовно склали. Особового складу – близько 62 тисяч 500 осіб ліквідовано. Танків – 2486. Бойових броньованих машин – 5133. Артилерійських систем – 1477. РСЗВ – 348 одиниць. Засобів ППО – 180. Літаків – 266. Гелікоптерів – 235, автомобільної техніки та автоцистерн – 3890 одиниць, кораблів-катерів – 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1086 одиниць, крилатих ракет – 247, спеціальної техніки – 136 одиниць. Віримо у Збройні Сили України!